Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика UA». Гість нашого ефіру – народний депутат України Віктор Чумак. Моє вам вітання. Доброго дня. Отож, нарешті закон про антикорупційний суд знову ж таки має розглядатися в сесійній залі. Про це заявив голова Верховної Ради. Наступного пленарного тижня цей закон буде внесено і розглянуто, і, можливо, навіть буде виноситись на голосування. От як ви вважаєте, які результати можуть бути? І який шлях цього документу може... можливо, розпочнеться наступного пленарного тижня? Ну, я б не був таким категоричним, як ви, да? Що він буде внесений, розглянутий, і, слава Богу, прийнятий там або ще щось. Тому що, як на мене, цей закон, ну, внесений президентом тільки для того, щоб затягнути час. Абсолютно не для того, щоб створити суд, для того, щоб судити в цьому суді, для того, щоб в цьому суді працював хтось-небудь, для того, щоб його сформувати. Це просто закон, імітація антикорупційної діяльності, внесені для того, щоб просто-напросто відтягнути час на створення необхідного, так нам необхідно. Це ви зараз про зміст самого документу? Ні, я просто і про форму, і про зміст. Розумієте? Угу. І про форму, і про зміст. Про форму я говорю про те, що цей закон можна було б розглянути на минулій сесії вже там з десяток разів, да? Тому що він внесений був ще на минулій сесії, і двічі ставився в порядок денний, і двічі партія президента БПП надавала від 30 до 50 голосів. Його ж не парламент не приймає, його не хотіла приймати партія президента. Тобто розумієте? Не вистачало навіть на внесення до порядку денного. Не хватало навіть, не вистачало навіть на порядок денний. Це ж не поганий парламент. Це просто президент буде говорити, що це поганий парламент, не приймає цей закон, а приймає його в такій редакції, яка не подобається нашим зовнішнім донорам. Але ж по великому рахунку не приймає більшість, яка належить президенту. Тому що опозиція взагалі на нього не може не реагувати і не голосувати. В опозиції є свій проєкт закону. Опозиція подала проєкт закону, який узгоджений, скажімо, я маю на увазі про демократичну опозицію, не про опоблок, який враховує всі зауваження Венеціанської комісії. Цей законопроєкт, який поданий самопоміччю Оленою Сотник і там ще народними депутатами. От той закон, про той законопроект альтернативний до президентського, да, без сумніву. Тобто на сьогодні вже до президентського є кілька варіантів депутатських. Чотири документи. Чотири альтернативних, да. І вони всі розглядалися в профільному комітеті. В профільному комітеті ще не один не розглядався. Профільний комітет – комітет з питань правової політики і правосуддя. Не антикорупційний. Не антикорупційний. Профільний комітет з питань правової політики і правосуддя. Профільний комітет навіть не приступив до розгляду цього законопроекту. Тому говорити про те, що він сьогодні буде поданий, поставлений на розгляд, я взагалі не бачу підстав, ну, принаймні, для того, щоб давайте він отак з'явився. Спрогнозуємо події наступного пленарного тижня. От може скластися так. Уже є необхідна політична воля для того, щоб цей документ був розглянуто. Немає політичної волі. І є міжнародний, і відповідний міжнародний тиск. Давайте будемо говорити про те. Давайте будемо говорити про те, що є реальністю, а не те, що декларується. Давайте будемо говорити про реальність, а не про декларації. Декларації про політичну волю ми чуємо 4 роки. Не з'явилося жодних нічого, змін не з'явилося. А ризиків жодних для України немає, якщо цей закон не буде ухвалений? Адже для ризиків той же самий України кредит багато, від Міжнародного валютного фонду, те ж саме зауваження Венеціанської комісії, саме виступ президента навіть в рамках Мюнхенської безпекової давайте конференції. Давайте розрізняти ризики для України і ризики для президента. Для президента і його оточення набагато більшим ризиком є створення цього суду, тому що він буде судити саме їх. А ризики для України – це не ризики для президента. І давайте будемо розрізняти от ризики президента і ризики для України. Ризик в тому, що цей суд має займатися найвищими посадовими абсолютно силами точно. України. Абсолютно точно. І тому, в принципі, створення цього суду якраз таки дуже не хочуть президент, тому що, не дай Бог, він буде створений до кінця його каденції, і до кінця каденції туди хтось попаде і буде засуджений з його найближчого оточення, а там пруд-пруди людей. Але антикорупційний суд може займатися і екс-посадовцями. Та може і екс-посадовцями. Але скажіть, візьміть, подивіться, будь ласка, соціологію. Соціологія каже, ну, якщо ви повірите президенту, для того, щоб повірили президенту, ким повинен займатися генеральний прокурор і президент? Екс-посадовцями чи своїм ближчим оточенням? Ситуація така, що на екс вже всі забули про екс. І громадяни забули про екс, розумієте? Тому що екс, вони пішли, і їх немає. Чого з них питати? А сьогодні ситуація не помінялася. І за сьогоднішню ситуацію відповідають не екс, а сьогоднішні посадовці. І ситуація з корупцією, як каже нам соціологія, не змінилася. Навпаки, вона погіршилася.
Це відчуття у громадян. Я думаю, що, можливо, змінилося трохи. Я, можливо, думаю, що в деяких сферах трохи менше стало, особливо в енергетичній, яка була. Більш відкритіші стали. Да, особливо в енергетичній, яка раніше була найбільш така корумпована. Да? Але в інших сферах вона ж не змінюється. З'явилась воєнність, збільшилася. Да, але вона ж не міняється. Тому тут ситуація не по екс треба піднімати питання, а по сьогоднішньому. Дивіться, от боротьба з корупцією. Наскільки сьогодні ефективні взагалі інструменти боротьби з корупцією, якщо говорити і про ті органи, які є, про ті інструменти правові, які з'явилися в правовому полі України. Наскільки сьогодні можна говорити про цю боротьбу і взагалі, чи потрібен нам в цій сфері ще такий суд, як антикорупційний, який, можливо, буде таким акцентом кінцевої або остаточної боротьби і цілісної системи? Блискуче питання. Чесно вам кажучи, я вам дякую за таке питання, тому що воно блискуче. Тому що я хотів би сказати, що на сьогоднішній день у нас є всі інструменти для антикорупційної боротьби. Всі. Інструменти. У нас є дуже непогане законодавство. Воно прийнято в 2014 році, ще весною 2014 року. Тоді ще було прийнято антикорупційне законодавство. Все практично, матеріальне законодавство, яке встановлює відповідальність, яке встановлює процес за це, тобто зміни в кримінальний, кримінально-процесуальний, адміністративний кодекс і таке інше. Воно вже є. В 2014 році, в жовтні, ми створили нові антикорупційні органи. НАЗК, НАБУ. Більше нічого немає. САП – це просто виділена частина із прокуратури, частина складова. Прокуратури, складова, да, яка буде яка є спеціалізована складова. Тобто інституції теж створені. Більше того, НАБУ на сьогоднішній день як інституція має найвищий рівень довіри громадян України. Подивіться знову ж таки соціологію. Не те, що пишуть там блогери там, про владання. Подивіться соціологію, кому довіряють більше за все. НАБУ із правоохоронних органів і все. Ні поліції, ні прокуратурі, ні іншим. Тобто із наявних інструментів ефективність повинна була бути? Із наявних інструментів ефективність повинна бути чутова, тому що за функціями, повноваженнями, можливостями у цих структур величезний потенціал. Ми за 4 цих роки або за 2 цих роки могли взагалі позбутися, що таке корумпована держава. Ми побудували ще одну мрію, розумієте? Літак Ан-226, мрія. От ми побудували ще одну величезну мрію таку. Це називалося б антикорупційна мрія, антикорупційний літак. А літак не летить. Що заважає? Що заважає літаку? Літак летить тоді, коли в нього заправлені баки пальним. А от пального в цьому баки немає, а літаку немає. І от пальне – це те, про що ви почали говорити – політична воля. Політична воля виміряється дуже простими речами в країні. Політична воля виміряється тоді, коли працюють всі ефективні, наявні правові механізми і інструменти, коли суспільно-політичний лад працює дуже добре, коли є ефективне державне врядування, коли є верховенство права, коли принцип верховенства права головний в країні, коли, в принципі, один закон для всіх, коли немає вибірковості притягнення до відповідальності, а другий принцип, коли політична воля чим вибіряється, це невідворотністю покарання. Коли невідворотність покарання наступає до будь-якої посадової особи, до будь-якої людини, відповідно, за мірою за те, що він зробив. Якщо він порушив закон. Де в нас це? Але невідворотність покарання має ще й базуватися на остаточно доведених фактах, які абсолютно правильно, на суді. І чому потрібен цей суд? Цей суд же не потрібен, тому що він просто-напросто якийсь антикорупційний. Цей суд потрібен тільки за однією умовою. Але тут ще слідчих робота суд має бути проведена. Ні, це екстра суд. Для чого? Для того, щоб відновити довіру до судової системи з боку, по-перше, донорів, по-друге, українського народу, для того, щоб вони, в принципі, бачили, що є суди, які на сьогоднішній день можуть прийняти правосудні рішення. Тому що рівень довіри до судів 9%. 9% – це значить, що взагалі її немає. А якщо немає в країні судів, то значить немає в країні можливості добитися справедливості. Таки потрібен Україні антикорупційний суд. Без сумніву, він потрібен сьогодні. Я ж кажу, що по ідеї практично кожен суд повинен бути антикорупційний. Будь-який районний суд повинен розглядати антикорупційні справи. Але питання в іншому, питання в тому, що їм не довіряють сьогодні. І не довіряють в тому числі, чому на так жорстко налаштовані тобто наші потрібна донори. Така інституція, яка буде створена з нуля, за абсолютно новими точно принципами, абсолютно з новими точно людьми, з новими підходами і з новими довірою, можливостями. І з новою довірою. І довіра, головне, щоб була довіра. Тому що у цих, чому наполягають на своїй такій ролі жорсткій наші іноземні партнери? Для того, щоб вони йому довіряли.
для того, щоб там була довіра. От ми обрали новий Верховний суд. Чудово, 125 там людей набрали, чи скільки там набрали? Вибачте, а виходить громадська рада доброчесності і каже, а ми ж сказали, що 30 людей, майже 27 були, людей, які не мають можливості там піти. І ми потім дознаємося, там прийшли люди, які судили майданівців, там прийшли люди, у яких купа необґрунтованої нерухомості їм поймана, там прийшли люди, як вони туди прийшли. Вирок Луценко виносив генеральний прокурор, який сьогодні також так, сьогодні в Верховному суді. Як прийшли ці люди? Питання є, чи можна уникнути от тих таких моментів, які були пов'язані з формуванням Верховного суду, якщо ми будемо говорити про створення антикорупційного суду, про ті інструменти або про ті механізми створення. Йдеться про комісію, на яких умовах вона буде створена, про критерії відбору суддів. Це єдина проблема, на який, яка не влаштовує наших клептократів і іноземних донорів. Це єдина причина, яка не влаштовує наших олігархів, клептократів і іноземних донорів. Хто буде формувати суд? Чи клептократи наші? І чия думка буде визначальною? Чия думка буде визначальною? Чи наших клептократів, чи іноземних донорів? І от вони хочуть вони кричать про суверенність країни, вони хочуть зберегти просто-напросто своє суверенне право безконтрольно грабувати країну далі, маючи свої ручні суди. Але дивіться, чому від України так наполегливо вимагають створення антикорупційного суду наші партнери, зокрема і МВФ, і інші організації в країнах заявляють. Тобто є претензії, що Україна має створити. З одного боку, це дійсно великий рівень корупції. З іншого боку, антикорупційний суд, він же практично мало де спрацював. А якщо спрацював, то ефект його був незначним. Чому не спрацював? Ну є там 15-16 країн. Так це саме ті країни, де приймалися екстра засоби. Або екстра заходи, розумієте? Тобто той рівень корупції, Україні потрібна екстра допомога. Екстра допомога. Той рівень корупції, який є, і те, що ми спорінню сприйняття корупції пасемо задніх вже там скільки років? 26. От, потрібна допомога. Більше того, вони абсолютно чітко розуміють, що навіть цей суд нас не спасе повністю, якщо ми не будемо міняти систему державного врядування. Але потрібно, щоб він був у правовому полі. Якщо ми не поміняємо систему державного врядування і відносини, суспільно-політичні відносини в країні. Якщо ми цього не поміняємо, цей суд нас не спасе. Якщо і далі 5 олігархів в країні будуть приймати всі політичні і економічні рішення, нас не спасе жоден суд. Якщо ми від цього не зможемо відбитися, якщо ми не зможемо поміняти політичну систему, систему відносин всередині політичних партій, систему між політичними партіями, політичну конкуренцію, якщо ми не запустимо всі ці механізми, такі, як працюють у всьому нормальному цивілізованому світі, якщо і далі в нас будуть олігархічна економіка, олігархічна політика, олігархічні засоби інформації, засоби масової інформації, нас не спасе жодний антикорупційний суд. Ну і давайте про ті інструменти, які вже працюють. Це про декларації. Зараз має бути процес декларування за 2017 рік. Я так розумію, народні депутати вже підготувалися до нових, але ми не маємо результатів попередніх декларацій, не маємо конкретних ні звинувачень, ні притягнень. Маємо лише резонанс. Чого ми не маємо? Що маємо насправді? Як може відбутися цей період декларації? Ми не маємо, на жаль, НАЗК як орган, який є політично керований. Політична керованість НАЗК пішла навіть з самого початку процесу його створення, процесу формування складу НАЗК. Чому з НАЗК пішов Чумак, чому з НАЗК пішов Грібошапка? От. Тому що, в принципі, ми бачили, що цей процес політично керований. Більше того, заяви Саламатіної, вони привели до чого? Скажіть, будь ласка, в нормальній країні заява викривача про те, що в адміністрації президента сидить людина з конкретним прізвищем, в конкретному кабінеті, яка є куратором Національного агентства запобігання корупції, веде до жорсткіших, жорсточайших розслідувань з боку і суспільства, і ЗМІ, і всього іншого. Що в нас? Тиша повна. Все чудово. Всім все подобається. Тобто я просто кажу, що НАЗК на сьогоднішній день орган політичних репресій. Не більше, не менше. Я не вірю, тому що він щось може зробити. Тому що той модуль... Це можливість тримати на гачку? Абсолютно точно. Якщо Саламатіна каже, що там на одне і те ж саме перевірку дається два або три рішення різних висновка, то це говорить про те, що цей орган не працює. Абсолютно не працює. Я
спокійно про це говорю. Розумієте? І знову ж таки... Але дивіться, в автоматичному режимі мали б перевірятися декларації. Цього не зроблено. Технічні збої були. Наскільки сьогодні перевірено взагалі декларації? Чи маєте ви інформацію за попередній рік? Ви думаєте, що в цьому винна Корчак? Я зараз про інституцію. Я не про конкретну особистість. А я розказую про те, що інституції не можуть працювати, коли люди, яких... в них наповнюють. В інституції все красиво. В інституції все правильно написано. Але декларації не перевірені ще за минулого. Ще раз вам кажу. Інституції наповнюють люди. Якщо говорити про систему політичну... А технічний бік питання, яким тут... Які проблеми з технічним біком? Слухайте, країна, яка займає, в якій 18 айтішних компаній знаходиться в сотні, в першій сотні аутсорсингових айтішних компаній світу. Ми. От. Країна не може зробити якусь там жалюгідну програмку для автоматичного. Але ми придумали власний велосипед і починаємо казати, що в нас воно не працює і дає збої. Автоматичної перевірки декларацій? Це не смішить мене. Цей модуль можна було поставити ще на першому році. Не поставили. І цей модуль не поставили. А це, думаєте, що це просто технічна проблема? Це людська проблема. Це не бажання. Я вам більше хочу сказати. Я знаю, коли тоді почався цей крик навколо перевірки декларацій, то по великому рахунку... Підійшли до мене люди, да, не буду просто називати прізвища, які працювали з технічним обладнанням цього або з програмним забезпеченням цієї системи. І вони сказали, що там їм сказали в адміністрації президента, що ця система ніколи не повинна запрацювати. Ми її затопимо або взірвемо, але вона ніколи не повинна запрацювати. Хоч один винтик, але не повинен бути вкручений. Ну, звісно. Ну, от подивимося, як спрацює цього разу, чи не буде таких технічних збоїв, як будуть прийматися декларації. Та вже заявив Серьогін, член НАЗК, що вони знову не можуть запустити систему верифікації. А система верифікації, до речі, це набагато серйозніше, ніж антикорупційний суд. Тому що система верифікації – це одна із умов. Це одна із умов безвізового режиму. У нас прямо записано там, що якщо антикорупційний суд не впливає, там, скажімо, на безвіз, або не дуже сильно впливає, то система верифікації – це пряма умова нас надання безвізу. І якщо буде відсутня система верифікації, ми можемо потрапити під інструмент перегляду безвізу. Це люди не думають про вас, не думають тобто про інших, хто їздить. Вони просто-напросто думають для того, щоб зараз... зберегти своє клептократичне награблене. От і все. Тобто за тим інструментом, який Євросоюз ухвалив напередодні отримання безвізу для України, да, абсолютно. Можуть там прописано, позбавити там або прописано, призупинити безвіз для України. Абсолютно точно. І там це прописано прямо, що система верифікації напряму пов'язана з механізмом призупинення безвізу. Ну і ще про одне питання хотіла б з вами поговорити. Закон про інтеграцію Донбасу, ну так його називали, підписав президент. І це означає, що одразу після того, як цей закон набуває чинності, АТО припиняє свою дію. Що має з'явитися натомість? І в якому форматі це має бути обговорено? Якщо в нас немає, вже не стане антитерористичної операції, це має бути воєнний стан, це має бути інший формат зроблений, це має бути центр управління спеціалізований, створений, це має бути знайдено керівника в цього центру. От взагалі, як має бути організована робота тепер? Ну, я думаю, що тут, до речі, в цьому законі трохи більше перемоги, ніж зради, скажімо так. Я хочу сказати, добре, що він підписаний, хоча я не вважаю, що законно можна зупинити війну якусь, в принципі, війни виграють народи і армії, от, і правильне керівництво. От, але принаймні цей закон там дає можливості, хоча він, знову ж таки, я кажу, там політична складова цього закону більш-менш нормальна, а прикладна правова складова там дуже сумнівна і не дуже правильна. Тому що, в принципі, ту систему військового керування, яка там передбачає, ця система взагалі-то передбачена на виконання миротворчих операцій. Вона може не спрацювати ефективно, не спрацювати в системі, коли йдуть практично тобто, військові дії. Тобто це правова основа для того, щоб вже миротворці були на Донбасі? Так, така система застосовувалася до сил миротворчих операцій в інших країнах. Така організаційна форма управління через об'єднаний штаб там і все таке інше. Вона застосовувалася через такі дії. Я вважаю, що вона трохи лишня, тому що цю систему можна було б поставити через ставку Верховного Головнокомандування. Президент би взяв на себе всі функції, всі обов'язки керування цим би. Він же як Верховний Головнокомандувач повинен цим керувати. А це просто-напросто спроба президента спихнути себе відповідальність на людину, яка буде призначена керівником об'єднаного штабу. Але призначити цю людину має президент. Без сумніву. При тому без підтвердження Верховної Ради. Без сумніву, так. Да. Тобто практично відповідальність він також перекладає. Несе.
Яку він перекладає? Ну, скільки він призначає цю людину, це його людина. Да, ну, само собою, але перекладає ви, безпосередньо. Ви, як людина військова, ви бачите сьогодні, кого можуть призначити на цю посаду? І взагалі, якщо не буде АТО, це може бути воєнний стан? Ну, в законі передбачено, що президент може ввести окремі елементи воєнного стану на цих територіях. Одноосібно, знову ж таки, обходячи парламент. Обходячи парламент, так. Да. Ну, як взагалі можуть розгортатися події в зв'язку з цим? Чи закон просто створює правову базу, але не створює нічого? Тобто теоретично ми маємо, практично змін не буде. Закон просто-напросто змінює організаційні форми управління на територіях, які безпосередньо наближені до лінії розмежування. Тобто на територіях, там, які там Луганської, Донецької областей, там, де є спеціальні режими. От і все. Більше нічого не змінює. Це більш чіткіша координація, це управління керівництва Збройних сил, да, а не чіткіше, зараз чи як СБУ. Не чіткіше ми це побачимо. Я говорив з військовими, вони переконували, що в принципі так краще буде, їм буде так краще. Тому що я коливався, правильна форма, неправильна форма, коли голосували за нього. Але я говорю з військовими, вони сказали, все-таки так буде більш-менш зрозуміліше, і так буде краще, і так буде просто-напросто оперативніше реагування. Я взагалі вважаю це неправильною формою, по великому рахунку, взагалом. Да? Можливо, краще, ніж було, але гірше, ніж можна було б зробити. Це абсолютно точно. Тобто, відповідно, якщо буде змінено АТО на самооборону, це практично там уже елементи воєнного стану, і це означає, що ані вибори там не можуть бути проведені, ані інші такі елементи управління, наприклад, більш цивільне управління, все-таки буде воєнне управління запроваджено. Я вам хочу сказати так, що от ми дуже, дуже серйозно зациклюємося на формальних юридичних підставах. Ми кажемо, формально-юридичні закони у нас повинні діяти завжди, коли у нас є. У нас формально-юридична конституція, вона повинна говорити, що у нас безоплатна медицина, освіта і все таке інше, розумієте? От, і що країна там соціальна, правова, демократична держава. В конституції написано, але ж це не так. Тому давайте не будемо зациклюватися на формально-юридичних підставах, які будуть діяти закони, тому що реальна політика, вона далека від формальної. Тобто потрібно дивитися, як це все буде організовано, і стежити абсолютно за точно тими подіями і за логікою тих подій, які абсолютно будуть точно вже утворені з набуттям чинності цього закону. Віктор Чумак, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії, дякую глядачам, які дивляться і довіряють парламентському. Зустрінемось.